Іринко, хто це в тебе? Хто це? Це? Так. Це лялька. А як її звати? Ще не придумали? Так, ще не придумали. А в мене хто? Хлопчик. Хлопчик, так? Ну що, ляльки вже підуть у шухлядку спати, а ти йдеш в перший клас? У Іринки дуже скоро така важлива в житті подія, вона збирається до першого класу. Ця подія є важливою і в житті, і дітлахів, і їх батьків, і тут на допомогу приходять психологи. Наша гостя Ольга Алексєєнка, практичний психолог, вона сьогодні допомагає вам, шановні друзі, з'ясувати, чи готова ваша дитина до школи. Іринко, допоможеш нам? Так. Ну що, ти готова? Так. Ольго, скажіть, будь ласка, наскільки важливий ось цей крок для дитини, для її психологічного стану і, звичайно, для батьків? Получается, что поступление в школу – это очень переломный период в жизни ребенка, потому что он вступает в свою взрослую жизнь. И поэтому очень важно, чтобы родители уделили внимание при подготовке в школу. Когда ребенка подготавливают в школу, будь то в садике или в каких-то центрах, или дома самостоятельно, то ребенку дают определенные навыки, да? Но их в основном учат считать, писать, там, буквы читать, да, слоги, слова, это очень хорошо. Но еще немаловажно – психологическая готовность ребенка к школе. Іринко, а що ти вмієш робити? Ти вмієш читати, писати, я малювати? Я вмію читати і малювати. Молодець. А ким ти будеш, коли виростеш? Ученим-біологом. Нічого собі. А чому така мрія в тебе? Просто я хочу придумати таке лікарство, щоб жити більше 100 років. Ну, це дуже важлива мета. Я буду сподіватися, що все в тебе вийде. І ми з тобою через 100 років зустрінемося в цій студії. І будемо згадувати твій перший ефір. А зараз ти ж розумієш, що треба дуже багато для цього вчитися, дуже багато знати. Uh-huh. Ось дуже скоро в тебе почнеться така гаряча пора. Перевіримо? Перевіримо. Uh-huh. Що для цього необхідно? Як перевірити вдома, протестувати свою дитину, наскільки її психологічний стан дозволяє піти до першого класу? Существует очень большая батарея психологических тестов, которые пользуются психологи. Но для начала, для родителей, с подручными средствами, которыми мы можем воспользоваться, это первый, это тест «Рисунок человека». Мы попросим Ирочку нарисовать человека. Ира, будем рисовать сегодня фломастерами, вообще рисуется простым карандашом, но так как мы в эфире, чтобы было видно, Ирочка возьмет фломастер и нарисует человека. Дядю. Який тобі фломастер більше до вподоби, вибирай. Який найкрасивіший? Ну що, бери. Рисуємо. Що ти малюєш? Розказуй нам. Я свого папу рисую. А який в тебе тато? Розкажи. Малюй і розказуй. Він в очках. Так. Високий? Да. Чи низенький? Худенький чи товстенький? Упитаний. Упитаний, так. Мама добре годує. А скажи, будь ласка, який в нього характер у твого тата? Хороший. Хороший? Він тебе любить? Грається з тобою? Да. На день народження дарує подарунки. Угу. А що тобі запам'яталося з цього літа із спілкуванням із твоїм татком? Ну ще ручки-ніжки намалюй. У нього ж є ручки-ніжки. Ви проводили час разом? Так. Ну що ж. Так, майже готовий в нас тато, дуже красивий, в окулярах, упітаний і веселий, головне. Але це моя думка непрофесійна. Що нам скаже психолог із такого малюнка? Ручки вгору тато піднімає. Мабуть, для того, щоб взяти Іринку на ручки. Да? Ми видим, что здесь Ирочка нарисовала и глазки, и носик, и ротик. Наверное, и гудзики. Да, присутствует одежда, ручки. Рисунок расположен
посередине листочка, то есть с самооценкой у ребенка все хорошо, она имеет устойчивую опору и адекватно воспринимает этот мир. Давайте покажем гарного татка. Як звати тата? Миша. Передай йому вітання. Папа Миша, привет от Иры. Папа Миша, привет от Иры. А ми йдемо далі. Із завданням впоралися. Ми бачимо, що деяких деталей не вистачає, як шийки, вушка. Ти не любиш слухати, що татко тобі коли свалиться, так? Ну що ж, будемо. Зараз я нарисую вушки. Підказуємо. Ну, ми ж так повинні підтримати нашу гостю. У неї такий важливий сьогодні день. А тепер давайте посмотрим, як наша Ірочка зможе. А от те, що ви брали такий кольоровий фломастер, червоний. Это в данной ситуации не имеет значения, потому что все-таки у Иры у нас эфир, первый эфир, все-таки она волнуется, да, и какой-то испытывает все-таки стресс, тем более, что это мы рисуем в эфире, а так на тестировании ребенок должен рисовать простым карандашом. Если захочет он потом разукрасить, мы даем ему цветные карандаши. Так, а от на що повинні звернути увагу батьки, що їх повинно насторожити у малюнку дитини? Якщо відсутствують ноги, якщо руки спрятані за спиною, то есть это не хватает общения ребенку и нет контакта с окружающим миром. Если отсутствуют ноги, то не хватает опоры у ребенка, то есть нет поддержки в семье или в обществе, да? Если отсутствуют какие-то детали на лице человечка нарисованного. Ну, ще раз давайте дамо нашим глядачам насолодитися цим чудовим витвором мистецтва нашої Іринки. І йдемо далі. Які ще можуть бути тести, які можуть бути випробування для маленького першокласника? Смотрите, очень простой тест – это собрать разрезанную картинку. Ребенки, дети очень любят собирать пазлы. Ты любишь пазлы собирать? Но у психологов пазлы, они черно-белые. Ничего. И поэтому мы смотрим, как ребенок может из частей составить целое. Що тут таке? Як ти думаєш? Чоловік. Так, це, мабуть, вже хто? Хлопчик, дівчинка, тьотя, дядя? Тьотя. Тьотя. От бачите? Зоркий глаз. Вже зрозуміла наша Іринка. І ще є детальки. Що це залишилося в тебе? Розказуй нам. Ноги залишилися. Угу. Ноги. Ну, бачиш, тьотя у комбінезоні. Але зрозуміло, що тьотя, а не дядя, так? Чи жінка, а не чоловік. Так, да, тому що вот така просто прическа коротка. Ну, може обґрунтувати дитина свою думку, бачите? Тобто, да, ребенок може составити із розрозділених частей єдине ціле предмет, то есть определенне. Далі, що можна попробувати з ребенком, це використовувати кубики. У нас є спеціальні кубики. Мы возьмем 4 кубика. Кубики – это непростые выпробования. Да. Как ребенок ориентируется в пространстве и тоже как он может сориентироваться, собрать из определенных частей, где-то повернуть, где-то использовать свое мышление, чтобы собрать определенную фигуру. Так, Іринко, зараз ну-ка, бачиш, давай, ти, на картинку. Покажемо, яку картинку треба зібрати Іринці, а ти думай, як це зробити за допомогою кубиків. Дивіться, люди добрі, ось що треба зібрати нашій юній першокласниці, школярці. І ось, як вона із цим завданням упорається. Так, 2 червоних кубика. І яких 2? І два білих. Ну що, експерт? Хорошо, справляємося. Дуже швидко. Ми не встигаємо ставити завдання, а ти їх вже долаєш. Следующее задание – это классификация и исключение лишнего предмета. Ирочка, давай попробуем. Посмотри, пожалуйста, на картинку. Вот, и потом давайте покажем. Давайте покажем глядачам. Покажемо глядачам, ми даємо Іринці картинку, ось сюди дивись, бач, сюди покажемо. Даємо Іринці картинку, і яке завдання для Іринки? Ірочка, скажи, пожалуйста, що тут лишнє і чому? Подивись на картинку, що тут намальовано? Тут намальований шкаф, ліжко,
Комод. Комод и полочки. Так, а как ты считаешь, что здесь лишнее будет? Подумай. Це складне завдання. Да. Ну, давай думати, що можна одне з одним поєднати. Що дружить, а що може не дружити. Для чого шафа? Щоб складати речі. Так, а комод для чого? Щоб теж можна було складати. Так, ліжко для чого? Щоб спати. Так. А поличка для чого? Щоб ставити щось. Так, що зайве? Тут більшість предметів для чогось, так? Щоб щось ставити, а що у нас залишається лишнє? Кровать. Тому що сюди можна щось положити, сюди можна щось положити, сюди можна щось поставити, а здесь тільки ліч можна. А здесь тільки ліч. Дай 5. Молодець. І давай следующую картинку посмотрим, покажем телезрителям. Так, бачимо, що тут намальовано. Зараз нам Іринка все розкаже. Іринко, що ти бачиш? І Ірочка. Я бачу розу, чай, ромашки і прості квітки. І що здесь лишнє буде, як ти думаєш? Чай. Чай. А чому? Потому що чай потрібно пити, а квітки можна нюхати і робити з ними що угодно. Це квіти, а то вже, да. То вже їжа, так? Чай. Ну бачите, Іринка може не тільки впоратися з завданням, а й обґрунтувати свою думку, що дуже важливо. То есть ребенок, вот такие простые картинки можно сделать самостоятельно, и ребенок, если ребенок умеет сделать выводы, то есть классифицировать отдельные предметы, значит, он может в период учебы строить свои умозаключения. И давайте еще попробуем. Нужно предоставить 4 картинки и составить их по порядку. Какая картинка будет первая, вторая, третья и четвертая? И рассказать, что здесь нарисовано. Это тоже непростое задание. Да, это непростое задание, но ребенок, который поступает в первый класс, он должен уметь составлять рассказ по картинке. Ты любишь читать, рассказывать казки, или больше любишь, чтобы тебе кто-то их рассказывал? Щоб мені хтось їх розповідав. А ти вигадувати якісь історії своїми ляльками, і своїми іграшками любиш? Так. А хто, кому розказуєш? Хто твій найперший слухач? Кому розказуєш свої історії? Батькам. Ну, зараз і своїм батькам, і пані Ользі, і ще й нашій Киці-помічниці також розкажеш свою історію. Давай? Ну, давай дивитися, що тут намальовано. Какая будет первая картинка, посмотри. Це. Это хорошо. Так, покажемо, давай покажемо на камеру, що тут намальовано. Тут намальовано, що хлопець знайшов на полу сірники, а мама йому говорить, що не можна їх трогати. Так, йдемо далі. Вторая картинка. Потом, а он їх взяв і запалив. І він убігає. Ось дивіться, шановні друзі, що далі, як далі розвиваються події нашого коміксу. І далі? Далі. Вони дзвонили в службу спасательства. Угу. А який телефон в службі спасательства? Сто один. 101. Так, скажи друзям, першокласникам, які тебе дивляться, дзвоніть у випадку пожежі в службу. В службу 101. Молодець. Далі. І останнє. Вони коли визвали, то вже почався пожар. І ці спасателі затушили пожар. Ну, все, я сподіваюся, добре скінчилося. Ось така в нас історія вийшла повчальна. Повчальна, да. І наша Іринка з нею дуже добре впоралася. Я думаю, що тебе візьмуть навіть вчителькою в перший клас.
И еще очень главное, чтобы ребенок мог социально быть адаптированным. То есть ребенок должен знать ответы на определенные вопросы. Например, психолог просит назвать фамилию, имя, отчество ребенка. То есть ребенок должен знать свою фамилию, имя, отчество. Имя, отчество своих родителей должен знать. Сколько ребенку лет? Сколько будет через год, через два? Какое сейчас время года? То есть он должен аргументировать, да, какое время года и какое потом время года будет. То есть ориентироваться во временах года. Дальше он должен ориентироваться во времени суток. То есть он должен знать, когда он завтракает, когда он обедает, утро, день, вечер, что происходит, и ночью, что он делает. Дальше, где он живет? Он должен знать свой домашний адрес. Он должен, например, ориентироваться в счете, да, посчитать от 1 до 10 и в обратном порядке. Он должен ответить, чем отличается, например, кошка от собаки, да, например, или кошка от мышки. А чем похожи кошка и собака? Да? То есть он должен ориентироваться вот в таких вопросах. Ну что ж, я думаю, что Иринка на большинство из этих запитань найдет ответ очень легко. Да, и можно сказать, что Ирочка у нас готова идти в первый класс. А скажите, пожалуйста, а что делать тем батькам, которые ось за тиждень до школы з'ясовують, что дитина чего-то не знает, и с каким-то тестом она не впоралася, не пам'ятає, как звати ім'я по батькові батьків и плутається у порах року? Это дело в том, что если вот выяснили такое родители, что ребенок еще что-то не знает, это очень даже хорошо. То есть мы знаем, над чем работать. И у нас еще есть впереди целый год. То есть за этот год происходит адаптация к ребенку в школе. Все-таки первый класс не ставят оценочки, ставят какие-то солнышки, небушки, там, да, всячески подбадривают ребенка. И если ребенок что-то не умеет, не был, если он даже не ходил в детский сад, и был только домашним ребенком, ему будет трудно адаптироваться, да, в школьной среде. И поэтому родителям и окружающим людям, учительнице, еще кому-то, бабушкам, дедушкам, нужно очень внимательно относиться, как ребенок будет адаптироваться в первом классе. Если возникают какие-то разногласия, нужно давать ребенку, конечно, решить их самому, чтобы он мог сам решать свои какие-то вопросы или проблемы. Но если ситуация выходит из-под контроля, конечно, родители должны контролировать это. Дякую, пані Олю. Дякую, Іринко. У тебе зараз є можливість сказати тим діткам, які йдуть до школи разом з тобою чи в інші школи, свої побажання. Я бажаю, щоб вони добре учились, щоб у них були хороші оценки і щоб їх ніколи в школі не ругали. Ми бажаємо успіху. Без проблем не буває і школи, але я думаю, що ти всі випробування шкільні подолаєш із гідністю і з такою чудовою чарівною посмішкою, яка в тебе є. Успіху у навчанні. І до наступних зустрічей в ефірі. Приходь до нас іще. Добре? Домовилися? Добре.